Через вихід активного циклону з Балкан синоптики прогнозують ускладнення погоди. 4 квітня Тернопільщину залиє дощем. Опади мають почати сьогодні вночі, дощитиме і завтра впродовж дня. 5 квітня дощ припиниться, а 6 квітня прогнозують мокрий сніг та знову дощ. Розпочнуться опади з південно-західних районів області. І вже, скажімо, на сьогоднішню годину, на даний час, у нас опади по південно-західних районах вже проходять, тому що фронти піднімаються з південного заходу. І, скажімо, до вечора вже повинні початися опади і ближче до Тернополя. І впродовж доби завтра опади повинні спостерігатися. Ми прогнозуємо, що опади повинні спостерігатися по всій території області. Через прогнозовані дощі і танення снігу 4-5 квітня на притоках Дністра та Прип'яті може піднятися рівень води. Місцями, кажуть в Тернопільському обласному гідрометеоцентрі, можливе підтоплення, заплав та сільськогосподарських угідь. Крім цього, розповідають синоптики, у ці дні в окремих селах Підволочиського, Бучицького та Чортківського районів може затопити будинки і господарські споруди. У зв'язку з випаданням інтенсивних дощів і сніготанням на лівих притоках басейну Дністра на 4 і на 5 квітня очікується підйом рівня води на 0,3-1 метр над поточними, тобто над тими даними, які ми маємо станом на 8 годину 3 квітня. Очікується місцями вихід води на заплаву, підтоплення сільськогосподарських угідь, також в деяких населених пунктах Підволочиського району можливі досягнення небезпечних відміток, тобто вже початкове підтоплення господарських споруд і будівель. 6 квітня синоптики прогнозують мокрий сніг та дощ, температура наступні дні буде поступово підвищуватись.